Парикос вже турбує. Та-дам! Бери Норматрокс, він порятує. Ексклюзивно в подорожнику. Є знижки на Уролесан. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Ой, що зараз буде, друзі? А ми на якому етапі приготування сьогоднішньої страви? Це буде запіканка! Хух, от така начинка, ще й в лаваші. Гарна закуска, друзі. І гаряча, і тепла, і холодна вам у ланчбокси. Любиш лаваші, Людмила? Ну, таке, я не про шавуху. Знаєте, в народі кажуть шавуха, шаверма або шаурма. Шавуха. Ні, сьогодні буде лаваш, дійсно. І такий, він гарнезний. Я тільки-тільки його дістав із запакуночку. Він такий гарний. А я скажу, що партнер покусу торгівельна марка «Королівський смак». Якість королівська, а ціна народна. Що ми робимо? Це дуже просто і, я вам скажу, доступно. По-перше, давайте зараз покажемо вам інгредієнти нашого сьогоднішнього рецепту. Увага на екран. Що нам потрібно? Це, звісно, сам лаваш тоненький, цибуля, м'ясний фарш, моцарела, твердий сир, кетчуп, яйце, сіль, перець, паприка і кунжут. Дайте мені ще сир, будь ласочка. Мені кажуть, в холодильничку. Я зараз, щоб його всі інгредієнти побачив, навіть мікс. О, все бачу. От тепер у нас всі в зборі, як то кажуть, друзі, всі в зборі. Тепер збираємо докупи. Сам, власне, фарш я підсмажив на пательні. Це куряче філе. Знов таки, може комбінований фарш бути у вашому випадку. І свинина, і яловичина, і курятина. Все перемішали на ваш смак. Але, увага, смажимо разом із цибулею. Цибуля дасть соковитість, дасть присмак. Ну, а далі посипали спеціями, трошки сольки, безумовно, і духмяне берець. Рекомендую. Далі, що ми робимо? Тепер лаваш розташували. Довго його не тримаємо на повітрі, бо буде ламатися. Що я беру? Спочатку ми взяли кетчуп чілі, він надасть тільки томатного присмаку, і не тільки томатного присмаку, а й пікантної гостроти. У поєднанні з м'ясом та сиром отримуємо ідеальний варіант начинки для запіканки. Дивіться, я не дуже рясно це зробив, але менше з тим, це буде дуже відчутно на смак. Це фактично ця основа, вона формує смак сьогоднішньої страви. Бачите, класно. Я тільки що це сказав. Так, тепер, друзі, даємо фарш. Я фарш. І ще раз наголошую, що саме основа у нас кетчуп, який сформує смак страви. Ну, а звісно, що м'ясна щира начинка, вона буде у нас сьогодні дуже гарно посувати до страви. До речі, якщо ви хочете, щоб вона вас не розсипалася, можна додати що сюди? Сиру. Саме сир схопить її із середини. От рясно, у мене моцарела тверда. І трошечки ще сиру. Іншого це у нас моцарела і чеддер. Люсь, тобі ще начинки? Ще? Достатньо. Хорошо. Так, тепер загортаємо. І дивіться, друзі, ось так от, як шавуху, з якої я почав, ось так от з обох боків, щоб нічого у нас ніде не вивалювалося. Так, і шовчиком, далі, ось так от розташували, напевне, трошки, і шовчиком донизу. Трошки можна, напевне, було заменше, так, начинки? Ні, диви, як гарно. Ти ж хотіла щиро, на тобі щиро. Так, друзі, шовчиком донизу на формочку не обов'язково змащувати олією або там маслом якимось. Там все вже є безпосередні начинці, нам не потрібно. Нам потрібно, щоб воно не смажилося в олії, а запікалося таким, яким воно є. Що ми робимо? Беремо яйце, я його тільки що збовтав на ваших очах, змащуємо пензлем кулінарним і зверху посипаємо. Посипаємо горішками. Тільки єдине, що горішками, якщо будемо запікати, не смаженими. Рекомендую, тому що вони будуть горіти. Смажені горішки ще будемо смажити. Ні, не треба. Або кунжутом. Зверху кунжут білий. Зверху кунжут чорний. І 180 градусів у печі вже. Там ми смажимо 15-20 хвилин. Тобто ви побачите візуально, що скоринка зверху є, можна діставати. Що ж, заготівочка у нас вже на столі. Подивіться. Ось воно. Слухай, аромат пішов через екран. Ану, скажіть.
Давай, поки ти зараз розріжеш вже заготівочку, так, що я хочу перевірити один лайфхак, як відкрити консерву з кільцем, не пошкодивши. Нормально взагалі, це ще ж четвер лише. Ну, ще четвер, ще, і кава скоріше не більше. Так, не пошкодивши манікюр. Давайте подивимося відео. Ну, як ми побачили, все дуже просто. Потрібна ложка. І от якраз таки хвостиком ложки ми просовуємо хвостик в кільце, натискаємо, відкриваємо, підділи так. Потім опускаємо, спускаємо лишку вниз. І в зворотній бік підіймаємо. Прекрасно. Бачите, не довелося випробовувати свій манікюр. І це реально круто. Не забризкала свій жовтий костюм. Дуже легко, просто і зручно. Бам, користуйтеся. А у нас лавашик розрізаємо, друзі, і показуємо начинку. Дивіться, нічого не розвалюється, але тримається докупи. І сир щирий, і начинка м'ясна, і кетчуп, який грає свою дуже важливу роль. Це класно за кусончик вам, друзі. Дивіться, середина тоненький-тоненький лаваш. Зверху кунжут. Пробуйте, не пошкодуйте. До столу.